дуже світлий хлопець був, завжди приходив на допомогу, не відказував, не відмовляв ні в чому ніколи, не сварився ні з ким. Дуже добрий, пожартувати любив дуже, дуже такий легкий. З Євгеном ми познайомилися давно, кілька місяців тому. Разом проходили бойове злагодження, навчалися, копали окопи, їли тушонку з однієї миски, можна сказати. Коротали довгі літні вечори за розмовами про життя. А сьогодні він з цього життя пішов. Поки будемо жити, не пробачимо, не простимо і помстимося. Ви маєте зрозуміти, всі разом тут. Немає волі Божої на те, щоб такі молоді хлопці пішли з життя. Я по дитині за ту кашкусь купила. За твою любов, за твої цвіточки з фронту. Ти мене поздравляв з днем рождения. Ти шов в последній бой, ти відправив мені поцілує фотографію. Синочка моя, сина. Ти мені обіцяв, що ти мені внука даш перший на руки. Сина, моя сина. Сина, як же мені тепер жити без тебя?